До 31 грудня залишається 10 днів. Магазини вже пропонують новорічну продукцію і різноманітні подарунки. Що найчастіше купують тернополяни до свят? Цікавилася Ірина Демчук. Наближається Новий рік і знову, аби причепурити ялинку, люди поспішають придбати іграшки. Продавці новорічних товарів кажуть, що нині користуються попитом новорічні прикраси на патріотичну тематику. Вибір великий – ялинки різної висоти, новорічні верхівки, різноманітні підсвічники, карнавальні маски, серпанки, ялинкові кульки, дзеркальні мозаїки, сувеніри, ангелики. Я хотіла би придбати для мами, для родини. Мені дуже сподобались ці сувеніри. Приємно зробити для родичів. Ви на яку суму розраховуєте, щоб щось купити? Яку суму? Гривень 300. Наближається рік мавпи. Чи будете щось купувати з цією символікою? Так. Що би ви хотіли щось придбати на Новий рік? Чи вже купували ялинку, чи готуєтесь до свят? Ну, фактично, єдиний подарок купую – це кавмолку для однієї людини. А так, наразі не готуюсь. В принципі, думаю, днів через 4-5 почну. Наближається рік мавпи. Чи не вважаєте купити щось такою атрибутикою символіку? Ніколи не розумів поділення на роки, і тому ні. Так, я хочу придбати якісь елементи декору, так для будинку, для якісь подарунки для своїх рідних, для своїх родичів. Елементи декору – це що має бути? Наближається рік мавпи. Чи не бажаєте щось купити з такою символікою? Символікою, звичайно, тому що кожного року є інші там тварини. Тому цього року рік мавпи, тому хочу якийсь магнітик або якусь статуетку з мавпочкою. До слова, у магазинах можна знайти прикраси та іграшки ручної роботи. Продавці запевняють, нових іграшок цьогоріч багато. Модні кольори – від ніжно-рожевих до яскраво-червоних. Символом наступного 2016 року буде червона вогняна мавпа. За східними традиціями, до новорічного свята слід підготувати подарунки, які мають відношення до символу прийдешнього року. Подібні подарунки приносять людям благополуччя і успіх.